Не навчальна тривога, життя однієї з смілянських шкіл сколихнула небезпечна знахідка. Трепетний момент, коли книга виходить у світ і з автором розділили його поціновувачі. Реформування зазнала система органів юстиції. Актуальне інтерв'ю про найголовніші зміни. Вітаю, розпочався новий робочий тиждень. Наші журналісти працювали, щоб підготувати свіжий випуск агенції «Теленовин». Коли директори шкіл минулого тижня лише споглядали об'єктові показові тренування цивільного захисту за так званою легендою, хіба знали вони, що доведеться надзвичайну і зовсім невигадану ситуацію ліквідовувати на практиці? Життя якої зі смілянських шкіл сьогодні сколихнула небезпечна знахідка? І чим скінчилася ця історія, ми розбиралися безпосередньо на місці подій. Це зараз діти спокійно говорять про побачене кількома годинами раніше. А тоді, кажуть, здивувалися і сполошилися, чого саме їх шкільне подвір'я заполонили міліціянти і піротехніки. Ми бачили це із вікна, як на цьому місці стояли міліціонери. Казали, що це просто як сказати, спеціально так зробили, як учення. Насправді ж, знахідка двох самокласників, що на перерві обабіч школи і виявили ту злощасну гранату, навряд чи нагадує ті самі пресловуті навчання. Нині тут лише невелика ямка, де й лежала граната. Все, що від неї лишилося по знешкодженню. А ще стрес і нерви, пережиті директором. Зійшов сніг, і діти знайшли на території цю гранату. Із 12-ї години, 11:58, ми здійснили дзвінок в міліцію. Міліція прибула вчасно, потім міліція викликала вже МЧС, а МЧСники викликали вже цю черкаську службу. Коли саме нетипову для шкільного двору знахідку підкинули чи привезли, не говорить ніхто. Бо граната була до того замурзана землею і непомітна через сніговий покрив досі, що ніхто й не здогадувався, що може тут таке бути. На території школи виявлено предмет, схожий на гранату. Під час виїзду слідчо-оперативної групи та працівників вибухотехнічної служби управління внутрішніх справ Черкаської області було встановлено, що предмет є учбовим корпусом гранати F1, яка була вилучена, і по подальшому буде прийнято рішення по даному повідомленню. Добре, що оперативні дії правоохоронців та піротехніків з області дозволили якомога скоріше з вибухонебезпечною знахідкою попрощатися. Бо поруч там не лише школа, а й дитячий садочок, і цілий житловий масив багатоповерхівок. Єдиний плюс у цьому всьому – граната виявилася таки учбовою, і мови про ніяку диверсію не йдеться. Фальшиво, як то кажуть, виявилася тривога. Серед мінусів школярі ще довго згадуватимуть пережитий гранатовий легкий переляк. Вікторія Яшина, Олег Салтиков, спеціально для агенції «Теленовин». Трепетний момент, коли книга виходить у світ, коли перші читачі відкривають її та починають знайомитися із поезією, завжди хвилюючи для письменника. Це новина, подія і навіть червона дата у календарі, адже саме тоді усі душевні поривання увінчуються успіхом. Такий особливий день нещодавно настав для смілянського автора Володимира Савченка, який презентував у міській бібліотеці свою другу збірку віршів. Власний екземпляр із автографом одержала і Анна Третяк. Будні військовослужбовця, потім робота у школі, а тепер ще й захоплення поезією. Знаючи Володимира Савченка особисто, можу із упевненістю сказати, що ця людина надзвичайно цікава, глибока, справедлива і чесна. А під час презентації його другої збірки поезії «В'язь житті» виявилося, що він ще й надзвичайно скромний. Тим не менш, радість і тепло його почуттів відразу відчувається. Перша книга була дилетанта полного в литературной деятельности. Я не скажу, что я стал профи, но тем не менее я посмотрел на людей, многое переосмыслил. И эта книга немножко взрослее. Та було дитинство, це отрочество, далі піде юність, може бути. Читальний зал бібліотеки цього дня дізнався, що таке аншлаг. Друзі, колеги зі школи, а також однодумці, смілянські письменники прийшли порадіти за Володимира Олексійовича та послухати автора. Перш за все, він поділився своєю історією, адже, як він сам каже, пишеться йому легко і багато. Для поезії повинна бути перше поняття – це тишина і одиночество. Хотя иногда пишешь, и когда вокруг люди, но все равно сидишь один. Один на один с вот этой ручкой, с мыслями. Может, иногда и слышишь то, что вокруг. Вот, и завсегда так и бывает, в принципе. Но мысль бежит параллельно или отдельно. И рождается, думаешь,
боже мой, как это так получилось, и такого уже никогда не получится, и больше уже писать нечего. Вот. Потом начинается дальше мысль, вот. Рождається опять нове, ну, поки рождається, поки пишеться. І хоча сам поет не вважає себе дока у справі письменництва, але й задоволенням співпрацює із тими, хто потребує його неординарних художніх образів. Так, власними поезіями він доповнив не одну книгу про афганську війну, автора якої Валерія Гогоренка Володимир Савченко називає літературним батьком. Я йому, як ото, знаєте, в армії ставлю задачу через 3-4 часа. Володимир Олексійович дзвонить мені, а ну-ка, слушай, і слухайте, він читає вірші, а в мене сльози наворачуються. Таке впечатлення, що він сам побував на афганській війні, це все бачив, пройшов. Володимир Олексійович відповідальний і обов'язковий у всьому, що він робить, і в поезії, зокрема. Його вірші – це відголоски особистих переживань, мрій, думок, умовиводів. І кожен читач може знайти у них щось для себе, для власного серця. Вот тайная ниточка мысли, откуда досталась ты мне? Быть может, спустилась из выси, и где ты, внутри или извне? Ты крутишь во мне свой клубочек, покой находя только ночью, тропинки твоих заморочек. Откуда берешь для них почву? Бороться с тобой бесполезно, ты бьешь ниже пояса часто, наотмашь, как будто бы жезлом, все планы взрывая на части. Без спросу владеешь ты мною, иду я с тобою вслепую, туманишь мой мозг переною, а чтобы уйти, ни в какую. Ну вот на секунду пропала. О боже, что делать, не знаю. Ругаю, кого ты искала, и с жадностью мысль ту хватаю. Она самому пригодится. Пускай потихонечку вьется. Без мысли она не годится. Без мысли мозг просто взорвется. Так і плете Володимир Савченко свої думки у єдину в'язь, складаючи чудовий орнамент. Він проглядається у кожному вірші, кожному образі, між рядків. І хай ручка не відривається від паперу, а думка не припиняє свого плину, виливаючись у все нові і нові збірки. Анна Третяк, Олег Салтиков, спеціально для агенції «Теленовин». Наразі в нашій державі в багатьох сферах життєдіяльності відбуваються суттєві зміни. Реформування зазнали система органів юстиції. Тож про це наша розмова із начальником Смілянського міськрайонного управління юстиції Тетяною Кузьменко. Тетяна Вячеславовна, нині вже розпочато процес реформування органів юстиції. Як це позначиться на роботі саме Смілянського міськрайонного управління юстиції? Так, дійсно, Міністерство України розпочало вже масштабну оптимізацію своєї структури, започатковано старт реформ. Так, постановою Кабінету міністрів України від 21 січня 2015 року номер 17 питання оптимізації діяльності центральних органів виконавчої влади системи юстиції було ліквідовано Державну виконавчу та Державну реєстраційну служби. Повноваження щодо реалізації державної політики у сфері примусового виконання рішень та у сфері державної реєстрації передано Міністерству юстиції України та його територіальним органам. Працівників та керівників органів юстиції очікує процедура оцінка ефективності їх роботи та скорочення центрального апарату Міністерства юстиції на 20%, територіальних органів на 10%. Таким чином буде оптимізовано роботу і усунено надмірну кількість керівників у системі юстиції. Адже в рамках проведеного аудиту підраховано, що в системі юстиції один керівник на 9 працівників. А які причини спонукали до цього реформування? Нині головними проблемами системи органів юстиції, які спонукають до реформ, є відсутність належної мотивації у співробітникам, висока забюрократизованість, побутова корупція на місцях, неефективна організаційна структура управління юстиції, а також надлишкова кількість управлінського апарату. Прибирання дублюючих функцій, скорочення працівників центрального апарату та територіальних органів юстиції вивільнить фінансовий ресурс в розмірі 60 мільйонів гривень, який буде направлено на збільшення заробітних плат співробітників, які працюють в органах юстиції. Після ліквідації Державної виконавчої та Державної реєстраційної служби України начальники управління юстиції матимуть двох нових заступників, які відповідатимуть за напрямки виконавчої та реєстраційної служб. А як буде формуватися штат нової структури тепер? Переведення співробітників органів юстиції до нової структури відбуватиметься за окремим порядком оцінювання діяльності, який розроблено фахівцями Міністерства юстиції України
разом із міжнародними експертами та світовими компаніями. Всі кадрові рішення будуть прийматися відкрито і за участі громадськості. На першому етапі це було здійснено на рівні областей. Була надана оцінка всім керівникам головних управлінь юстиції, їх заступникам, керівникам державних виконавчих служб, реєстраційних служб. У всіх була можливість перейти в нову структуру, а також можливість отримати підвищення. Але за однієї умови, якщо посадовці були ефективними в тих складних умовах, які існували в минулому році, якщо вони не займалися бюрократією, побутовою корупцією та надавали відповідні сервіси громадянам належним чином. За наслідками тестів та співбесід із 85 керівників органів юстиції областей вищої ланки, 47 вимушені покинути свої посади. Більшість із діючого складу не змогли на високому рівні показати свої професійні якості та бажання змінювати систему на місцях. Тому Міністерством юстиції України оголошено безпрецедентний конкурс на 47 вакантних керівних посад на території всієї України. Такого ніколи не було за всю історію Міністерства юстиції, оскільки призначення керівного складу – це завжди була номенклатура міністра. І міністр в областях призначав людей, яких вважав гідними цих посад. У нову структуру мають прийти нові люди, молоді, фахові, вмотивовані і патріотичні, які зможуть працювати за новими принципами. Органи юстиції мають бути інститутами, які надають сервіс і допомогу людям, а не створюють проблеми через побутову корупцію. На сьогодні які посади саме на Черкащині є вакантними в управлінні юстиції? Зокрема, на Черкащині оголошено конкурс на заміщення наступних вакантних посад. Це заступник начальника головного територіального управління юстиції Черкаської області з питань державно-виконавчої служби та заступник начальника головного територіального управління юстиції Черкаської області з питань державної реєстрації. Міністерство України максимально спростило вимоги до кандидатів на заміщення керівних посад. Це повна вища юридична освіта, 5 років стажу в галузі права, усі інші обмеження і застереження, що існували досі, як то необхідність мати досвід в роботі держслужбовцем, ліквідовано. Більш детально ознайомитися з вимогами до учасників конкурсу та переліком документів, які необхідно подати до Міністерства юстиції України та іншими організаційними питаннями, можна на веб-сайті Міністерства юстиції України або за телефоном 271-17-25. Крім того, запроваджується інститут винагороди для державних реєстраторів та поновлення цього інституту для державних виконавців. При цьому в сфері реєстрації прав будуть запроваджені збільшення оплати і диференційовані винагороди реєстраторам, які надають якісні послуги та приносять більше коштів до держбюджету. Іншим напрямом реформування цієї сфери протягом 2015 року стане передача частини функцій реєстраційної служби місцевим органам влади. А що ви можете сказати про передачу деяких функцій надання адміністративних послуг саме через центри надання адміністративних послуг? Верховна Рада України ухвалила закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо спрощення умов ведення бізнесу дерегуляція, яким серед іншого передбачено можливість покладання повноважень державних реєстраторів, юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців та речових прав на нерухоме майно на посадових осіб органів місцевого самоврядування, адміністраторів центрів надання адміністративних послуг. Цей закон набирає чинності з дня наступного за днем його опублікування. На даний час закон направлений на підпис президенту України. Після набрання чинності законом реєстраційні служби територіальних органів Міністерства юстиції, які є суб'єктами надання адміністративних послуг, зокрема у сфері державної реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців та державної реєстрації прав на нерухоме майно, припинять прийом заяв від суб'єктів звернень, у тому числі й тих, що надійшли поштою, та видачу суб'єктам звернень оформлених результатів надання адміністративних послуг. У зв'язку з цим посадовим особам органів місцевого самоврядування, адміністраторам ЦНАП надаються повноваження, зокрема з видачі та прийому документів у сферах державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та державної реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Також очікуються реформи у системі виконання судових рішень щодо запровадження інституту приватних виконавців судових рішень, який дасть змогу значно покращити роботу в цьому напрямку.
Завдяки введенню приватних виконавців можна буде значно скоротити державні витрати на утримання виконавчої системи. Завдяки реформі з'являться нові робочі місця у приватному секторі та відійде в минуле корупція у цій галузі. Також це можливість для громадян самими обирати, обслуговуватиме їх державний чи приватний виконавець. І останнє. Суть реформ полягає у змінах на краще, які зможе відчути кожен, хто прийде в державні органи і отримає максимально простий і прозорий сервіс, без бюрократії, черг та хабарів. Всім, Вячеславна, дякую вам за цю розмову, бажаю вам натхнення у роботі. Дякую велике. Щодень наступне нам готує, точніше, якою погодою порадує, за даними Черкаського гідрометцентру. Завтра, 23 лютого, у Смілі буде хмарно, без опадів. На дорогах місцями ожеледиться. Нічні температурні показники опустяться від плюс 3 до плюс 1 градуса. В день температура повітря дещо підніметься до 6 градусів тепла. Вітер віятиме з південно-східного напрямку із силою від 2 до 4 метрів на секунду. Атмосферний диск 752 міліметри ртутного стовпчика. У Кам'янці теж хмарно, можливий невеликий дощ. Нічні температурні показники опустяться до 1 градуса тепла. В день температура повітря становитиме плюс 1, плюс 5. Вітер віятиме з південно-східного напрямку із силою від 3 до 6 метрів на секунду. Атмосферний диск 749 міліметрів ртутного стовпчика. Сьогодні початок Великого посту. Він готовить християн до гідної зустрічі свята Воскресіння Христового Пасхи. Загальна тривалість Великого посту разом зі Страсною Седмицею – 48 днів. Піст або говіння – це відмова не тільки від певної їжі, але від усіх шкідливих звичок і веселощів. Це каяття, роздуми і молитви. На цьому новості і випуск завершено. Наш сайт в інтернеті залишається незмінним. Заходьте на www.smila.ti. Я з вами прощаюся. Завтра підсумуємо події вівторка, а вам бажаю побільше миру, злагоди, всього найкращого. Благодійний фонд «Смілянщина Патріотична» оголошує збір коштів на спорудження пам'ятника Небесній Сотні. Офіс фонду за адресою місто Сміла, вулиця Леніна, 37. Контактні телефони 098-555-6310, 093-123-1808-050, 96-30-635. Реквізити банку ви бачите на своїх екранах. У побуті контролюй дрібниці. Вогонь не вибачає помилок. Служба порятунку 101. Відповідальність рятує життя. Якщо ви випадково натрапили на вибухонебезпечний предмет, ні в якому разі не намагайтесь витягти його з землі та самостійно знешкодити. Попередьте оточуючих про знахідку. Позначте місце виявлення за допомогою підручних засобів. Пішохід, зроби себе помітним у темряві, не руйнуй життя собі та іншому. Державтоінспекція Черкащини. The truth.
Дівчатка, студентки, школярки та навіть матусі і бабусі, бізнес-леді та домогосподарки. На будь-який смак та розмір гаманця магазин «Прикраса» має все, щоб зробити ваше життя неймовірним та блискучим. Сережки, обручки, браслети, пірсінг, весільні прикраси, діадеми, гребінці, ланцюги, кольє, підвіски, прикраси для волосся, бусики і стрази, годинники чоловічі, жіночі, механіка, кварц, прикраси для дітей, комірці, ремні, фурнітура, полімерна глина. Все це та інше чекає вас в торгівельному центрі на третьому поверсі. Саме наші прикраси зроблять вас неперевершеними. Мережа магазинів «Природа» пропонує для ваших хатніх улюбленців широкий асортимент одягу для тварин, акваріумів та екзотичних рибок, кліток, кормів для тварин та хатніх гризунів. Також у нас є хатинки для котиків та собачок, папуги з тропічних країн, які вміють розмовляти, і безліч приємних подарунків для ваших тваринок. Мережа магазинів «Природа» в центрі Леніна, 45, район РПЗ Репіна, 55. Шукайте нас на Центральному та Шевченківському ринках. «Природа» – магазин для тварин та їх власників. Смілянський обрій, газета з більш як 90-літньою історією, змогла вистояти у важкі роки та не лише зберегла, а й примножила коло своїх шанувальників. Лише завдяки читачам, які завжди підтримували видання, вона досі залишається однією з найулюбленіших у місті та районі. На сторінках газети можна зустрітися з людьми, які творять епоху. Це живі розповіді про трударів, ветеранів, пенсіонерів та школярів. Журналісти смілянських обріїв переживають разом із ними усі проблеми та радіють досягненням. Вони достеменно знають історію району, створюють його сучасність та працюють для щасливого майбутнього. Кожен знайде на сторінках часопису цікаві рубрики та тематичні сторінки на будь-який смак. Долучайтеся до співпраці та передплачуйте газету «Смілянські обрії», яка за будь-яких обставин залишається вірною своїм читачам. Тож запрошуємо усіх жителів Сміли та району приєднатися до когорти шанувальників видання. Купуйте та передплачуйте районну газету, щоб бути в курсі подій регіону, області, держави. Передплатний індекс видання 61251. Ресторан «Ані» – це унікальне поєднання європейського сервісу та кавказької гостинності. Колоритні страви української та світової кухні здивують, а мангал-меню підкорить найвибагливіший смак. Широкий вибір інтер'єрів, просторий банкетний зал, елегантний віп-кабінет, літня тераса та комфортна зона релаксу – задовольність за ваганки будь-якого естета. Незабутній відпочинок і особлива насолода від вишуканих страв та уважного ставлення до гостя. Как жили мы, борясь и смерти не боясь, так и отныне жить тебе и мне. В небесной вышине и в горной тишине, в морской волне и в яростном огне. Как жили мы, борясь и смерти не боясь, так и отныне жить тебе и мне. В небесной вышине и в горной тишине, в морской волне и в яростном огне. И в яростном, и в яростном огне. Уважай себя, уважай нас, уважай Кавказ, посети нас. И в яростном огне. Ресторан «Ані» за всіма законами гостинності. Відтепер будувати просто та швидко. Технологія «Народний дім» – це житло для всіх. Зведення недорогих будинків із багатошарових, теплоефективних стінових блоків – це революція у будівництві. Термоблок – три в одному складові зовнішньої стіни. Несуча, теплоізоляційна та фасадна. Будівництво із термоблоків зекономить час, не потребує зовнішнього оздоблення та є енергозберігаючим. Детальна інформація за телефонами 5-00-24 або 067-470-1031, 063-287-77-77. Або завітайте на сайт termoblok.com.ua. Збудуй свій народний дім!